Програма надсилання сповіщень про засідання суду у вигляді СМС була введена в дію відповідним наказом судової адміністрації 1 червня поточного року. Спочатку вона діяла лише в 4 судах, а відтепер поширюється на всю Україну. Головна причина таких нововведень – це проблеми, пов'язані з затримкою сповіщень на пошті та їх висока собівартість. Однак нова практика не обов'язкова і залежить виключно від бажання громадян. Тобто, якщо учасники процесу хочуть отримувати сповіщення у вигляді СМС, то вони пишуть спеціальну заяву. Якщо ні, то сповіщення, як і раніше, надходитимуть їм поштою. На сьогоднішній день предусмотрено подобне повідомлення в гражданських і уголовних ділах, то есть в общих судах і апеляційних судах. Что касается хозяйственных споров, либо административных, на сегодняшний день подобного порядка для этой категории дел не предусмотрено. Текстове повідомлення буде надсилатися не в ручному режимі, а при створенні справи в електронному вигляді, а роздруківка звіту про доставку СМС додаватиметься до справи. Однак поруч зі зручностями це нововведення має і декілька проблемних моментів. Наприклад, в разі виникнення якихось технічних моментів чи інших непередбачених обставин. Якщо ж по каким-либо причинам, либо у вас изменился номер телефона, либо по иным причинам СМС к вам на телефон не поступило, в данном случае тяжело будет доказать, что вы не были уведомлены, поскольку предусмотренный порядок, обязанность предусмотреть подобные обстоятельства и своевременно уведомить об этом суд возлагает на сторону. Можливо, в подальшому, зазначають фахівці, цей механізм буде допрацьований, а якщо він доведе свою ефективність, то буде поширений і на інші суди. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.